Електорат української стратегії від електорату Європейської солідарності, його відрізняє те, що якщо електорат Європейської солідарності має один із найвищих рівнів освіти, то рівень освіти виборців української стратегії помітно нижче, лише 36% серед них мають вищу освіту. Ну і електорат партії Шарія за регіональною структурою подібний до опозиційного блоку і опозиційної платформи «За життя». Найвищою порівняно з іншими партіями є частка жителів великих міст – 60%. 52% виборців – це люди молодше 40 років і лише 28% – 50 років і старші. 59,5% – це один із найвищих показників – це люди з вищою освітою. І одна з найвищих часток чоловіків серед електоратів інших всіх партій – 57%. Ну і, мабуть, по основним політичним партіям це все. Дякую. Ну, ви побачите, в прес-релізах там детально є, хто, які там відсотки, хто за кого голосував. Але я б ще звернула увагу на вікову структуру електорату. Ви це побачите. 53% виборців – це люди старше 50 років. Тобто це значною мірою це особливість цих виборів. Не зрозуміло, чому. Літо. Питання. Олена Лоскун, 1+1 ТСН. Скажіть, будь ласка, якщо можна, ще раз так більш загально. Наприклад, цікаво, що скажіть, ну, по таких цифрах, якщо можна. Наприклад, там старші люди більше голосували там за, грубо кажучи, за ЄС, да? Жінки більше хоче голосували за. Ну, тут якісь таких от розбивках, щоб було людям зрозуміло. Без, ну, можна з цифрами, але дуже неправильно вантажити. Ну, ми говорили в основному про склад електоратів різних політичних сил, а можна, звичайно, поговорити і про особливості різних демографічних груп. Ну, що стосується регіонів, то очевидно, що переможцем усіх регіонів стала партія «Слуга народу». Да? Далі на другому місці в західному регіоні «Голос», партія «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Більше, ніж в інших регіонах, в Західному регіоні отримала партія «Свободи», хоча навіть в Західному регіоні вона дещо не дотягла до 5%. А от підтримка другого призера виборів в загальнонаціональному масштабі опозиційної платформи «За життя» в Західному регіоні була дуже незначною – 2%. В Центральному регіоні лідером також є партія «Слуга народу» – 45%. Далі 5% бар'єр у Центральному регіоні долає «Європейська солідарність» – 10%, «Батьківщина» – приблизно 10%, «Опозиційна платформа» – майже 7% і «Голос» – 5% долає в Центральному регіоні. Тепер, до речі, партія «Сила і честь» пройшла 5% бар'єр саме в Центральному регіоні. Про це говорив вже мій колега, що, власне, Центральний регіон – це такий найбільш виявився сприятливий для цієї партії. Що стосується Півдня, тут «Слуга народу», до речі, так само, як і свого часу Зеленський, отримав найвищий результат. 50% жителів Південного регіону проголосували за партію «Слуга народу». На другому місці тут «Опозиційна платформа «За життя» – 16,7%. 5% бар'єр в цьому регіоні долає «Європейська солідарність», а от «Батьківщина» і «Голос» в Південному регіоні 5% бар'єр не здолали. На Сході лідером також є партія «Слуга народу», але там опозиційна платформа «За життя» близько підходить до переможця. В неї 30,3%. А решта три партії, які пройшли до Верховної Ради, на Східному регіоні не пройшли. Не пройшла «Європейська солідарність», не пройшла «Батьківщина», не пройшов «Голос». Натомість дві партії, які не пройшли в загальнонаціональному масштабі, у Східному регіоні показали добрі результати. Це партія «Опозиційний блок», яка отримала на Сході 8,3% і на Півдні 5,5%, і партія «Шарія», яка на Сході отримала 6,5% і майже 5% на Півдні – 4,8%.